для того, щоб мати право, наприклад, звертатися до батьків, які вдома і не працюють, щоб вони залишилися з дітками, і для того, щоб звести у новий садок, де твердопаливне опалення і де нас забезпечено паливом, вугіллям, щоб звести два дитячих садка в одне місто, або звести дві школи з газовим обладнанням, де опалення, де газу немає, і не дай Боже, і не буде, і звести дітей в одну школу, приміщення дозволяє там, де здійснюється опалення твердопаливними котлами. Тобто саме як надзвичайна ситуація регіонального рівня місцева дає нам можливість приймати рішенням сесій наступні кроки і юридично їх обґрунтовувати. В чому, власне, полягає проблема? З чим ви стикнулися? На сьогоднішній день укладені договори з відповідними компаніями на постачання газу у нашій громаді по ціні 22 тисячі гривень за тисячу кубів. Потім компанія, яка уклала з нами договір, прислала додаткову угоду на 36 тисяч гривень за тисячу кубів. Ми провели позачергову сесію, додали фінансування, але вже на вечір навіть по 36 тисяч за тисячу кубів компанії відмовилися постачати газ за будь-якою ціною. У перемовинах ми говорили про те, що якщо газ буде по 50 тисяч, у нас навіть немає таких коштів, то компанії стрімно сказали, ми ні за жодної ціни не зможемо вам поставити газ. І це І ми пов'язано зі зрозуміли, що треба нас... світовими цінами на ринку газу, так? Так. Чи чекаєте ви швидкого рішення на рівні держави, якщо говорити про можливість купувати газ у Нафтогазу, у національної компанії? Це буде швидким рішенням? Треба розуміти, що швидкого рішення не буде з об'єктивних причин. Тисячі споживачів газу укладали договори із сотнями компаній-постачальника. Уявіть собі, зараз десятки тисяч підприємств державних і установ будуть змушені укладати угоди з однією єдиною газопостачальною компанією державною. Тому це чисто технічно буде важко зробити. Мені здається, можливо, будуть якісь управлінські рішення спеціальні, можливо, буде зафіксовано на лічильниках кількість газу до пуску і після пуску, але в швидкому темпі навряд чи вдасться укласти договори. І яку ціну обіцяють? Чи вкладетеся ви бюджетом у цю ціну, яка буде від державного постачальника? Ціна відповідно вища, ніж ми очікували з початку бюджетного року. Самі розумієте, якщо ціна буде та, що заявлена в меморандумі, і ту, що нам зараз порекомендували, пропонується з ДК з Нафтогаз України, ну це важка, але прийнятна. Це близько 20 гривень за кубометр, так? Так, близько 20 гривень. Це можливо для бюджету Близнюківської громади. Але якщо це буде більше ціни, так як вона сьогоднішні говорить, це 24, 27, 30 гривень, то навіть немає сенсу взагалі розпочинати опалювальний сезон у цих приміщеннях.